Привіт! Ми з Мією раді вітати вас на нашому каналі. А ще більше задоволення відчуваємо за підписку і вподобайку. Саме зворотній зв'язок з вами надихає на створення нових відео. Темою сьогоднішнього відео буде горловина спицями регланом зверху. Моє відео я поділю на 3 частини. Перша – як полічити потрібну кількість петель для горловини. Друге – один із способів фабричного набору петель на горловину. І третє – хибне кетлювання горловини. Ось приклад светра із тоненьких ниток, а саме пух норки, який я плела в одну основну і одну додаткову нитку. Так виглядає, так презентується светр, дуже пухнастий, до речі. Я зроблю додаткове відео по ньому. І ідентично такою самою методикою сплетемо горловину із товстих ниток крок по кроку. Відомо, що кількість петель, набраних на ці светри, буде відрізнятися, бо ниточки мають різну товщину, але методика така сама. Якщо когось цікавить, то на ось цей светр я набирала 140 петель. Номери спиць, кількість ось цих рядів, кількість рядів кетльовки – все буде ідентично так само, як покажу на рожевому светрі. Тільки відомо, що буде трошки відрізнятися, бо товщина ниток різна, і тому ширина, ось, наприклад, резинки, ширина кетльовки буде теж відрізнятися. Рожевий светр я набирала 116 петель, а все решта плела так само. І не дивлячись на те, що все було так само, то ви бачите, навіть кетльовка на тоненьких ниточках буде трошки менше, ніж сантиметр, на товстих нитках буде трошки більше, ніж сантиметр. Ну, бо це, я думаю, зрозуміло. Єдиною різницею в цих светрах буде то, що в ясному светрі буде кетльовка закрита лицьовими петлями, а в рожевому такими більше ізнаночними, і я вам все покажу, як це робилось. І тепер дивіться, різниця в ниточках. Тут я плела в одну основну і одну додаткову, і тут я плела в таку рожеву трошки товстішу. І так, перший етап нашого відео – це якраз як полічити, скільки петель нам треба набрати на горловину. Дивіться, як ми міряємо. Перш за все, ми мусимо поміряти обвід нашої голови від двох випуклих частин – лобну і потиличну. Мої светри зроблені на обвід голови 58 см. Друге, що ми мусимо зробити, то сплести потрібною спицею, потрібним номером спиці 10 рядів, ось такий квадратик, 10 петель набираємо і плетемо 10 рядів у висоту. У нас виходить 5 см ширини і висотою 4 см. Тепер робимо підрахунки. Що ми робимо? Дивіться, висота у нас вийшла 4 см і маємо 10 рядів. Тобто 10 ділимо на 4. В 1 см у нас виходить 1,9 рядів. Тобто в 1 см я лічу якби 2 ряди. Якщо ходить про ширину. Ширина у нас була 5 см. І ми знаємо, що набирали 10 петель. Тому в 1 см 2 петлі. Як лічила, 10 петель ми ділимо на 5. І в нас виходить 2. Хоча в сумі можна на таких товстіших петлях переміряти. Так? Тепер наш обвід голови ми міряли 58 см. І тому робимо так. В 1 сантиметрі ми знаємо, що 2 петлі. В 58 сантиметрів невідомо скільки петель. Тому 58 ми множимо на 2 і у нас виходить 116 петель. Таку кількість петель найкраще набрати на горловинку, щоб була під шию. Тепер переходимо до другого розділу нашого відео. Покажу вам один із способів фабричного набору петель на горловину регланом зверху. Нам будуть потрібні 2 види ниток. Перша основна і друга
плюс-мінус такої самої товщини додаткова, плюс 2 розміри спиць 3 і 4. Або 5 і 4. Тобто розмір спиці першої мусить бути на 1 розмір менша від другої. Починаємо з спиць номер 3. До речі, і той светр я починала спицями номер 3. І так, дивіться, беремо правою рукою спицю і нитки так, щоб основна нитка рожева була зверху, а додаткова біла була знизу. Бачите, ось так. Пальці входять посередину і нормальним набором набираємо з вами, вже знаємо, що набираємо 116 петель плюс одну петельку 117 я наберу для зімкнення в коло. Ось ми набрали потрібну кількість петель, додаткову ниточку відрізаємо, перевіряємо правильність набору петель. В моїй ситуації біла додаткова нитка має бути внизу, а основна має бути зверху. Якщо все правильно, то тепер розпочнемо з'єднання петельок в коло. З'єднання робимо в такий спосіб. З лівої спиці перекидаємо 117 петельку на праву спицю і протягуємо її через петлю. Ось так виходить у нас, з'єднали ми в круг наше плетіння. До речі, після з'єднання петель в круг обов'язково підтягніть всі додаткові і основні ниточки. Це для того робите, щоб не було у вас тут великого проміжку і не було великої різниці на початку і кінці вашого ряду в горловинці. І тепер робимо так. Цю петельку ми перекидаємо назад на ліву спицю. Чекайте, я її протягну. Так, і плетемо її лицевою петлею. Так, ми перекинули її, і тепер, ось зараз трохи різкості, і тепер за передню стінку, бачите, я її буду плести лицевою петлею. Ось так. Це буде у нас перший ряд нашої резинки. Лицьова, друга петелька буде ізнаночна, виворітня. Ми її не проплітаємо, ниточка перед роботою, просто перекидаємо. Знов лицьова за передню стінку, виворітню не пров'язуючи, перекидаємо ниточка перед роботою. Покажу вам ще ось так в збільшеному вигляді. Підтягую нитку. Дивіться, лицьова плететься за передню стінку лицевою, перший ряд, так? Виворітня просто протягується, не проплітаючи, нитка перед роботою. Лицьова лицевою, виворітня, не пров'язуючи, протягуємо нитка перед роботою. І так плетемо цілий ряд, зустрічаємось на початку другого ряду. Другий ряд плетемо навпаки. Ось у нас лицева. Ми її знімаємо, нитка за роботою, знімаємо її не проплітаючи. Ось так, в такий спосіб. Заходимо правою спицею всередину петельки і знімаємо, нитка за роботою. Виворітню плетемо виворітньою. І так далі. Лицеву, не проплітаючи, знімаємо, нитка за роботою. Виворітню плетемо виворітньою, чи ізнаночною. Бо так буду казати, бо, чесно кажучи, мені якось так виворітня дивно. Так, ну і ще раз покажу. Лицеву ми, не проплітаючи, знімаємо, нитка за роботою, ізнаночну плетемо ізнаночною. І так плетемо по кругу, другий ряд, і зустрічаємось на початку ряду знов. Третій ряд плетемо як перший. Лицьову петельку плетемо лицьовою за передню стінку, ізнаночну, не проплітаючи, знімаємо, нитка перед роботою. Лицьову лицевою, виворітню
знімаємо, не приплітаючи нитка перед роботою. І так зустрічаємось з вами на кінці ряду. Тепер четвертий, останній ряд. Ми виворітню плетемо виворітньою, лицеву, не проплітаючи, знімаємо нитка за роботою. Ізнаночною, лицеву знімаємо, не проплітаючи, нитка за роботою. І так цілий ряд зустрічаємось з вами на кінці четвертого ряду. Тепер п'ятий ряд. Змінюємо спиці із 3 на 4 мм і плетемо нормально резинкою 1 на 1. Лицьову петельку лицьовою за передню стінку, виворітня петелька виворітньою, теж так само за передню стінку. І так далі. Лицеву лицевою, виворітню виворітньою. Тобто без жодних змін плетемо резинкою 1 на 1 від 5 по 12 ряд. У мене вийшло 4 см. І зустрічаємось на 13 ряді резинки. Ось ми проплели резинкою 12 рядів, резиночка 1 на 1. До речі, я дуже люблю резинку 1 на 1, бо під час розтягнення вона не виглядає так, якби не естетично, а виходить така ось косичка. І тепер, мої дорогі, ми ось цю додаткову ниточку розпускаємо. Можна робити це руками, звичайно, Мія мені допомагає, можна робити це додатковою спицею. Краще, якщо ось ці кінчики, хвостики, якщо вони вже будуть довгі, то їх просто підрізаєте ножничками, тоді краще витягувати і швидше. І ось до самого кінця розплутуєте додаткову нитку. До речі, лайфхак. О, ні, ви не любите таких додаткових слівець, тому порада. Буде така порада. Додаткова нитка не може бути пухнастою, бо її тоді важко буде витягувати. І ще, коли ви витягнете цю додаткову нитку, то, можливо, кінці будуть не зовсім рівні. Не лякайтеся, просто порозтягуйте потрошку і все буде виглядати ось так естетично і гарно. І тепер третій етап нашого відео – кітельовка. Ми змінюємо спиці із номеру 4 знов на номер 3. І всі наші петельки, і лицьові, і виворотні, ми плетемо лицьовою. Тільки, дивіться, виворотня петля лицевою за задню стінку, а лицьова петля лицевою за передню стінку. Робіть так, щоб ваші петельки не були схрещеними. Виворотня за задню стінку лицевою, лицьова за передню стінку лицевою. Тобто всі 116 петель ми зараз перший ряд на спиці номер 3 плетемо лицьовими і зустрічаємося на початку наступного ряду. І так, доплітаємо перший ряд нашої кітльовки, так як я вам казала, всі лицьовими. Так. І тепер починаємо другий ряд нашої кітльовки, і в цьому другому ряді ми будемо збільшувати петлі вдвоє. Тобто, якщо у нас, я вже тут повішу маркер, якщо у нас було 116 петель, то додаємо ще 116 в цьому другому ряді, і в нас буде в сумі 232 петлі. Як ми додаємо петельки? Дивіться. І так, другий ряд нашої кітльовки. Дивіться, попередній ряд у нас були всі лицьові. І ми тепер робимо так. Підіймаємо, ось у нас косичка, підіймаємо другий рядок косички на ліву спицю. І з піднятої петельки ми робимо виворітню, а з нашої лицьової просто її знімаємо, нитка за роботою. Знов так само, ось косичка наша. З піднятої косички ми робимо виворітню, а ось цю нашу лицьову знімаємо, не пров'язуючи нитка за роботою. Таким способом ми збільшуємо петлі в 2 рази
І не буде ось таких от дирочок. Дивіться, збільшу вам ще раз, бачите, з косички. Ось цю ось петельку ми піднімаємо, з її робимо виворітню. Так, і з верхньої петлі лицевої ми, не пров'язуючи її, просто знімаємо нитка за роботою. І так, плетемо по колу і зустрінемось з вами на третьому ряду нашої хибної кітльовки. І так, третій ряд нашої хибної кітльовки. Виворітні знімаємо, не пров'язуючи нитка перед роботою, лицеву плетемо лицевою. Виворітню знімаємо, не пров'язуючи нитка перед роботою, лицеву лицевою. І так плетемо до початку четвертого ряду. Зустрічаємось на четвертому ряді кітльовки. Четвертий ряд кітльовки ми плетемо так. Виворітню плетемо виворітньою, а лицеву знімаємо нитка за роботою, не пров'язуючи. Виворітня плететься виворітньою, лицева знімається нитка за роботою, не пров'язуючи. І так зустрічаємось на п'ятому ряді. П'ятий ряд нашої хибної кітльовки плетемо так. Виворітню ми знімаємо нитка перед роботою, не пров'язуючи, лицеву плетемо лицевою. Виворітня знімаємо, не пров'язуючи нитка перед роботою, лицева лицевою. І так плетемо до кінця ряду, зустрічаємось на початку шостого ряду. Перш ніж покажу, як плести шостий ряд, хочу вам дещо показати. Дивіться, в цьому светрі я завершила кітльовку, проплела наші петлі по 2 петлі в одну лицевою. Тобто 2 петлі разом лицевою, 2 петлі разом лицевою. І тому з 232 петель знову повертається на 116 петель. Розумієте, так? І тут всі петельки проплела лицевою. Тому ось такий ось шов ізнаночних чи виворітніх петель у мене було на виворітній стороні. На прикладі рожевого светра я вам покажу, як зробити цей шов, такий ізнаночний, на лицьовій стороні. І так, шостий завершаючий ряд нашої кітльовки. Дивіться, ось у нас виворітня петля, а ось лицева. Що ми робимо? Ми мусимо з 2 петель зробити одну. Так? І дивіться, ми лицеву петлю протягуємо через виворітню і пров'язуємо її лицевою. Ось так. Обидві петельки лицевою виворітню ми скидаємо. І у нас виходить ось такий вузлик. Так. І робимо далі. Зараз я трошки збільшу, щоб вам було видніше. Ось у нас виворітня і лицева петля. Ми лицеву петлю протягуємо через виворітню. В сумі можете її зняти, якщо вам важко так пров'язувати лицевою. Дивіться, ось ми її знімемо. О. І так її проплетемо лицевою. Можете робити і так. Тільки її так підтягніть трошки, щоб вона не була довга. Тобто ви вже виберете для себе, як вам краще. Мені, наприклад, краще швидше, може, скажімо так, швидше ось так. Я лицеву протягую через виворітню, проплітаю її лицевою і скидаю 2 петельки. Але ви, відповідно, на початку, то навіть раджу вам зробити так, лицеву протягнути через виворітню, так, скинути її і проплести лицевою. І так плетемо до кінця ряду, тобто з 232 петель ми зменшимо петлі до 116, скажімо так, вдвоє. Тобто повернемося до тієї самої кількості петель, що була у нас на початковому етапі. І таким чином ми завершуємо нашу кітльовку. Робимо ось такий ось прутик.
на нашій горловині. Ось ми завершуємо наш 6-й ряд, тобто наша кетльовка завершена. У нас знову з вами 116 петель на спицях. Так? І так, горловина готова, кетльовка готова. Тепер знову беремо наші основні спиці розміром номер 4. Я далі беру 40 см ще. І всі петельки проплету лицевими. Обов'язково плету за передню стінку, щоб петлі не були перекрученими. Щоб, бачите, ось така ось рівненька косичка виходила. Ну і, в принципі, наша горловинка, перший етап, готова. В наступному відео я вам покажу, як розрахувати росток і зробити гарну горловину. Ну, а на сьогодні все. Я буду дуже рада, якщо щось з мого відео ви взянете для себе, щось вам сподобається. Так само вдячна вам буду за те, якщо щось вам не сподобалося, ви з чимось не згодні, то з задоволенням подискутую з вами в коментарях. Я не ображаюсь абсолютно на щось такого, бо кожна з майстринь має свій досвід і кожна щось робить. Ось. То, що вийшло у мене, ось така горловинка. Якщо вам сподобалося, то ще раз хочу вас попросити про вподобайку. І якщо ні, то прошу про коментар. Так що до нових зустрічей, всього вам найкращого і побачимося в наступному відео. До речі, якщо вам сподобався ось цей светр з пуху норки, скажу вам так, що він дуже пухнастий, м'якенький, вже не линяє, бо він у мене 4 роки. На початку скажу вам так, що линяв страшно, пух летів скрізь, але вже не линяє, і це просто несамовита знахідка. Якщо вас зацікавить і я наберу більше 20 коментарів, то обов'язково обіцяю зробити додаткове відео про ось цей светр і все вам в дрібницях розказати, скільки на що набирала і що як робила. Ну і що, до нових зустрічей, па!